Я нещодавно, буквально пару днів тому, познайомився з людиною, вона проживає біля мене, він досвідчений офіцер поліції, він в розшуку все життя працював, і він каже, я десь в 24-му році, скажімо, проводив вечір з одним із заступників керівника обласного управління Служби безпеки України в одній із областей в Україні. І він, коли вже хильнув чарку, він розповідає, говорить, що у нас проблеми виникають. Я говорю, чому проблеми? Каже, закінчилися бомжі в області. Тобто вони що робили? Вони просто наймали бомжів, за $100, за 200 просили їм перенести якусь валізу з одного місця на інше, або навіть просто продукти харчування їм передавали, і потім ловили їх як терористів, навідників там, чи ще когось, і так далі. Тобто і таких випадків було до 70% від всіх реалізацій. Тобто це була така проблема наша впроваджена. А навіщо це робиться? Для статистики? Так. Ну, я просто, знаєте, звертав на це увагу. Я пам'ятаю, як Малюк заявив, що вони спіймали 3200 шпигунів. Ну, це абсурдність, ви розумієте? Вони це роблять, от давайте покладемо тепер на ваги. Один шпигун Єрмак і керівник розвідки, який Литвиненко, наприклад, який навчався в Академії ФСБ до 94-го року і потім повідомив українцям, що війни не буде, не готуйтеся, відведіть війська на схід, а тут відкрийте, розмінуйте все. Одна людина може нанести дуже багато шкоди Україні. І на неї чомусь ніхто не звертає уваги. Чому не звертає? А тому що затримано 3200 шпигунів. СБУ працює, вона все своє робить. А тут це так, знаєте, про це ми не говоримо. Ось таким чином були знищені наші всі, скажімо, критичні точки критичної оцінки реальної інформації, знищені люди, які реально робили якусь роботу, які могли критично оцінити обставини, які могли критично сказати, що да, ці злочинці, ці не виконали своє завдання, ці не виконали свою роботу, обов'язки не виконали. І ось ми сьогодні бачимо, що той же самий Буданов сьогодні у нас уявляється героєм, який нібито там щось рятував країну, хоча от мені, наприклад, мої товариші навели ще такий випадок дивний після того, що він не підготував країну до війни, і всі розповідають, так він же в пресі говорив. Ну, мене дуже дивує, що журналісти оцінюють роботу розвідки, що в пресі Буданов колись сказав в жовтні місяці 21-го року, що буде наступ. А чому ж ця інформація не потрапила в обов'язковий щоденний розвідувальний звіт, який він подає в Генеральний штаб для формування оборонних позицій наших військ? Тобто Буданов фактично не виконував свою основну роботу, нічого не робив і розповідає зараз, що він когось там десь попереджав. Тобто тоді треба запитати в них, чому це відбулося і чому вони нічого не роблять. І тому сьогодні ми бачимо, що цими питаннями ніхто не займається. Ці питання в стороні, і нам замість цього показують якісь інші картинки, показують, що успішні операції, і їх дуже багато, прямо ми дивуємося, що таких результатів ніколи не було, це дуже багато і так далі. І ось таким чином виходить, що і російська розвідка, чи там ФСБ, чи хто, яка провели сюди свою агентуру впливу, вони спокійно показують нам якийсь фейковий результат, а свою роботу виконують і відволікають нас від основної завдання. Не нас, а тих, хто імітує роботу Служби безпеки України. І саме тому Єрмак, ви бачите, робив свою програму максимум по СБУ, і вона спускалася десь зверху. Перша хвиля була, ви згадайте, це робив Баканов, коли призначав того ж самого Кулініча, який вербував Наумова також, да. Ну, Кулініч, він взагалі професійний розвідник, який також навчався в Академії ФСБ, тривалий час до 94-го року, так само, як і Литвиненко. Так ось про цих людей чомусь ми не пам'ятаємо. Ці люди, які дійсно намагалися гарно нас вести в оману, і щоб ми спокійно, як сказав Зеленський, перебувайте по квартирам, не виходьте на вулицю, росіяни будуть атакувати тільки військові об'єкти. Знаєте, вони хотіли зімітувати передачу влади, так само, як в Криму відбулося. Да? Зайшли росіяни, зафіксували, заблокували військові об'єкти, а люди вже в будинках, вони нічого зробити не можуть. Ось така був сценарій, і чомусь ніхто про це сьогодні не говорить. Чомусь імітують якісь замахи на тій території, хоча їх і так немає. Якби повноцінно працювали Служба безпеки України, Головне управління розвідки, то я думаю, таких ситуацій було б на тій стороні набагато більше. А їх немає, росіяни не бояться цього, є якийсь паритет, ми цього не робимо сьогодні. І, в принципі, наскільки мені відомо, всі подібні операції заборонені на сьогоднішній день. Тобто відбувається спроба домовитись, і я так розумію, що у Путіна вже все не так добре. Мені здається, що в нього величезні проблеми, і саме цей тиск, який проявляється в діяльності антикорупційних органів на Зеленського і Єрмака, це є наслідок того, що Путін вже вимагає миру.
І в цьому випадку, знаєте, от якщо так подивитися на ситуацію, ну і це моя думка особиста, я в ній переконаний, що навіть такий, як Зеленський, нікчемний керівник, він сьогодні виявляється нашим союзником, тому що він впирається, він не хоче здавати Донбас, саме тому, що росіяни в наступі, вони втрачають набагато більше. Росіяни під санкціями міжнародними всього світу, вони втрачають економіку. Наші далекобійні дрони, вони знищили, майже вибили всю його нафтову інфраструктуру, нафтопереробну інфраструктуру і газову інфраструктуру. Тобто, в принципі, просто Путін може не відчути, коли цей, знаєте, перейде Рубікон, коли вже почне економіка його падати. І ось це, мабуть, правильно роблять все-таки Зеленський і Єрмак, за це ми їх можемо поважати. Але я вважаю, що вони повинні відповісти за те, що вони зробили, за те, як відбулася війна в країні, як вони грабували країну під час початку війни, після початку війни. Тобто ми розуміємо, що це має бути. І правоохоронні органи мають бути безкомпромісними. Зрозумійте правильно, щоб для того, щоб ніхто не грабував країну під час війни і в подальшому, реакція має бути миттєва і однозначна. Виявився, затримали, посадили до в'язниці, залог через заставу, тобто через 3-4 місяці, 6 місяців максимум справа в суді і посадили до в'язниці, або вирішили питання, як там далі. А от зараз я можу спрогнозувати, що відбувається. Якщо предикатну статтю для Єрмака не виявлять і не покажуть нам саме ті речі, звідки він набивав собі кишені, де він крав гроші у Умєрова, в оборонному бюджеті, чи в бюджеті на дороги, чи в бюджеті там якомусь соціальному бюджеті. От вчора виступала Мендель, вона сказала, що на співбесіді з Зеленським Єрмаком міністр соціальної політики зобов'язаний був відповідати про те, що він організує схеми розкрадання коштів саме з пенсій. Так ось, якщо не буде придумано якоїсь статті предикатної, де Єрмак вкрав гроші, завтра він скаже, мені хтось їх запозичив, ці кошти. І в такому випадку подарував. Навіть якщо він не зможе довести, що це його кошти, включається звичайний механізм цивільної конфіскації, в нього забирають маєток ось цей з династії, і в принципі все. Ось цього я боюся, і саме це знаєте, от ви кажете, в чому вина правоохоронних органів і органів НАБУ. Оця от подія, вона посіє повну зневіру в державі, як в наших громадян, так і в наших союзників, які допомагають з Європи, які ще надіються на нашу державу. Уявіть собі, ми бачимо останні опитування, що чи там дослідження, що є така думка, що в Україні залишилось 22-25 мільйонів людей населення. Тобто всі виїжджають до Європи. Це заявив Улючин, це заявив міністр соцполітики. Це його заява, це взагалі треш. Коли міністр заявляє подібне, і він, до речі, каже, 22-25, 3 мільйони в нього гуляють. Ви розумієте? Це наскільки він взагалі не розуміє, що відбувається. Так. Ось ми дивимося на проблему в комплексі. Тобто маленьке бажання чи велике бажання Зеленського заробити, а Єрмака співпрацювати з росіянами призведе до величезних проблем в нашій країні, яке вимірюється в мільйонах людей, в мільйони населення. Я вважаю, що біля мільйона людей ми втратили під час війни, і біля 10 мільйонів виїхало. Тобто це абсурд. За 6 років правління, такого ще ніхто не зробив з президентів. Це людина, яка має відповідати за це. І тому оці скажемо, що все ж таки ігри. Я вибачаюсь, давайте ці ігри. Так. Ці ігри, які можуть грати правоохоронці, про те, що я кажу, що я дивуюся, що вони не звертають уваги на те, що предикатного злочину немає, можуть коштувати нам дуже дорого. Дуже дорого в свідомості наших громадян. Дуже дорого коштувати хлопців, які на передовій, які зрозуміють, що тут цирк уже пронизав всі щаблі влади, всі правоохоронні органи, і ніхто не бореться ні з якою корупцією, все імітація в інтересах якихось третіх осіб. Я хочу тільки додати, ви кажете, що за це ми повинні подякувати Зеленському, за те, що він правильні речі робить. Так дуже класична історія. За правильне дякуємо, а за погане караємо. Все нормально. Так. Тут класична історія. Більше того, за те, що він толерантно ставиться до корупції, що я можу сказати, за це треба карати. А за те, що він робить хороші справи, казати дякую, як мінімум. Єдине, що не треба щось одне забувати. Завжди треба пам'ятати все. Так найкраще. І про те, що війна все ж таки, давайте відверто казати, її можна було відтермінувати, її можна було підготуватися до неї більш краще, і результат був би геть інший. Але країною керували люди найбільш непідготовлені до цього. До речі, ви сказали в одному своєму інтерв'ю, що ви знаєте, хто стоїть на чолі схем Міндіча.
Детектив Магомед Расулов, детектив НАБУ, якого закрили для того, щоб зірвати справу по Міндічу, сказав, що він не вважає Міндічем головним в цій схемі. Вважає, що він та людина, яка виконувала наказ, адміністратор, фактично, адміністратор, менеджер. Цієї ж думки притримується і опальний олігарх, і колишній, скажімо, керівник Зеленського Ігор Коломойський. Так хто ж керував схемами Міндіча і хто стоїть над ним? І, до речі, якщо ви знаєте це, може ви знаєте і хто той Вова, для якого будують будинок в династії? Бо ніхто ж не знає. Це якась дивина. Всі знають, що Р2 – Єрмак, Р3 – Міндіч, Р4 – це Чернишов. Хто ж той Р1? Дуже хочуть знати, бо Володимир Олександрович Зеленський теж не знає і навіть не виходить і не вимагає від НАБУ. Назвіть того покидька, який володіє будинком Р1. Хто ж це така? Може ви знаєте, хто це такий Вова, який володіє будинком Р1? Я зійшлюсь на слова класика Дениса Єрмака, і він сказав одразу, що наша сім'я Зеленського і Єрмака будує нову реальність в країні. Ми будуємо нову систему управління державою. І вона базується на дружбі наших, дружніх стосунках наших батьків. Ось ці люди є бенефіціарами. Ви бачили, як там в звинуваченнях Борис Михайлович, здається, батька Єрмака звати, як він передавав кошти, контролював будівництво. Тобто ось це є в дії сімейний підряд, вони діють цілими сім'ями, вони вважають, що це нормально, і вони вважають, що вони для того тут і є, для того, щоб нашу країну використати в своїх інтересах всі ресурси, які є сьогодні в нашій країні. Тому питання тут риторичне, і відповідь на нього дав, я кажу вже так, Денис Єрмак ще в 19-му році влітку, коли розмовляв з Дмитром Штаньком, нині покійним, і який почав цей рух, і він не завершиться, і для того, щоб ми пам'ятали його, для того, щоб ми віддали шану йому, тому що він дійсно це зробив. Саме тому я, з чого ми почали, я сказав, саме тому я прийшов до суду і сказав Єрмаку, що це тільки початок, і воно так йому все не минеться. Ми зробимо все для того, щоб предикатна стаття з'явилася в органів НАБУ, і щоб вони не закривали очі на явні речі.